Харків у жалобі за загиблими. Два дні поспіль росіяни гатять по області ракетами. Загинуло більше півсотні людей. З-поміж них є діти. Летять ракети із прикордонної Білгородщини, тож сили ППО просто не встигають вчасно їх помітити. Напередодні росіяни обстріляли сам Харків. Прилетіло в центр міста. Загинуло дві людини, 30 зазнали поранень. Яку надають постраждалим допомогу у відновленні житла? І що робити тим, у кого тепер цього житла немає? Ми детально про це і про оперативну ситуацію в місті поговоримо з очільником міста Ігорем Тереховим. Пане Ігоре, я вас вітаю в ефірі. Вітаю вас. Почнімо з оперативної ситуації. Як у місті ніч минула і яка обстановка станом на зараз? Дійсно, на протязі минулих двох днів росіяни гатять по Харківській області і по місту Харкова. Ви знаєте, що така жахлива трагедія, яка була в Гразі, це Харківська область, де загинули люди. І вчора був такий серйозний обстріл міста Харкова. Було два прильоти, постраждали житлові будинки. І, на жаль, є загиблі, серед яких хлопчик 10 років і його бабуся, 67-річна жінка, яка, на жаль, загинула. І я хочу сказати, що 30 мешканців міста Харкова постраждали від цього обстрілу. Зараз вони лікуються у нашій лікарні. Хочу сказати, що, знаєте, я пишаюсь нашими харків'янами, які ще до приїзду ДСНСників вже розбирали завали житлового будинку і врятували життя 11-місячному хлопчику, який був братом загиблого, на жаль, 10-річного хлопчика, і розбирали завали, незважаючи на загрозу обвалів. Я пишаюсь харків'янами, дякую їм всім за врятоване життя. Що стосується сьогодення, сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але був зранку обстріл по населеному пункту Харківської області. На щастя, нема загиблих, але є дві постраждавших людини, і зараз там працюють робітники ДСНС. Пане Ігоре, ви сказали про 30 постраждалих, що в лікарнях перебувають люди. В якому вони зараз стані перебувають? Стабільний стан у людей. Лікарі працюють, тому я вважаю, що все буде добре. А яка допомога надається сім'ям загиблих, поранених, людям, чиє житло було зруйновано чи пошкоджено? Як їм допомагають? Знаєте, дуже серйозно. У нас постраждало 74 будинки, серед яких 69 – це житлові будинки. І сьогодні комунальні служби працювали у цей минулий день і працюють зараз щодо усунення усіх цих важких наслідків, які завдав нам ворог. Хочу сказати, що ми домовились з французьким фондом, який оказує матеріальну допомогу кожній родині, яка постраждала. І я дякую за це нашим міжнародним партнерам, французькому фонду. Крім цього, хочу сказати, що ми надали змогу переселити 17 родин, які побажали переселитися, і переселили їх в готель міста Харкова, де вони перебувають, є ліки, є продукти харчування, тому, знаєте, більш-менш така все на місці. Пане Ігоре, на жаль, поганий був зв'язок, але основне ми почули, але доведеться, мабуть, поки що бесіду перервати. Сподіваюся, ми ще поговоримо потім. Я вам дуже дякую. Це був харківський міський голова Ігор Терехов.